Субота, 20 липня, в Україні День тиші, тож пошумимо. Шуміти будемо про баскетбол. Найближчі 25 хвилин в ефірі ОБОС ТВ, програма «Овертайм». Говоримо про український баскетбол, про українських баскетболістів за кордоном. Протягом всього цього часу з вами я, Олег Степовий, і Денис Похила. Друзі, всім-всім-всім привіт. Олег нарешті повернувся на круги своя. Пошуміти повернувся. Друзі, справді, у нас сьогодні останній випуск сезону. Сьогодні будемо підбивати, ну спробуємо підбити такі підсумки, зокрема, стосовно нашої національної збірної чоловічої Айнерс Багацькіс. Можливо, буде з нами, друзі. На зв'язку дізнаємося про найближчі плани по Найнерс. Що там у нас планується? Можливо, щось, якісь новації будуть? Ну, ми про це говоримо трошки пізніше. А зараз почнемо з теми Євробаскету U20. Виступу українців там. Почнемо з матчу, який залишив наших хлопців без медалей на Євробаскеті U20. Чоловіча збірна України не змогла пробитися до чвертьфіналу Чемпіонату Європи. Команда Валерія Плеханова програла одному з фаворитів турніру Франції з рахунком 40-68. Перша чверть була цілком оптимістичною. Але по ходу матчу сподівання на продовження боротьби за нагороди розтанули. Наші хлопці вкрай невдало розпочали другу 10-хвилинку. Вперше вразити кошик французів, увага, їм вдалося на 6-й хвилині чверті. Як підсумок, на велику перерву лідерами пішли саме гальські півні 23-26. Третя чверть, там українці знову показали малорезультативний баскетбол, відпустивши суперника загалом на 11 пунктів. І маючи в пасиві вже мінус 17 перед вирішальною 10-хвилинкою, жовто-сині спробували повернутись. Проте суперник впевнено тримав дистанцію і довів матч до підсумкової перемоги. А для нашої команди розпочалась наступна боротьба. Боротьба за виживання у дивізіоні А. Ну і щодо інших хлопців, вже національної чоловічої збірної з баскетболу, друзі, наша ця команда з баскетболу проведе 20 липня перший тренувальний збір на чолі вже з новим головним тренером команди Айнерсом Багацькісом. Нагадую, що асистентами латвійського фахівця будуть головний тренер черкаських МАУП Максим Міхельсон і Віталій Степанівський. Це людина, яка тренує Хімік, і другу ще збірну України, яка, нагадую, до речі, виборола срібло на нещодавній універсіаді в Італії в Неаполі. Перший збір, який відбудеться в Пущі Водиці, викликано одразу ж 15 гравців. Збір триватиме з 20 по 26 липня, після чого збірна України відправиться на товариські матчі до Мінська, де 27 та 28 липня проведе два контрольні поєдинки з місцевою командою, відповідно, зі збірною Білорусі. Найближчим часом для збірної України відбудеться, а потім, точніше, наша збірна вже буде розпочинати підготовку до відбіркового турніру, до Чемпіонату Європи. Жирокування групового раунду, якого відбудеться 20-22 липня в Мюнхені. Щось я запереживався за нашу збірну, розумієш? Нормально, слухай, якраз хотів запитати, як тобі ті всі хлопці? Немає пустового, про пустового, до речі, трошки пізніше. Та? У нього людина відпочивала, і є, до речі, причина тому відпочинку, про що, до речі, я так само говорю в студії «Обозріватель», друзі, під час спортивних новин. Немає пустового, є Свят Михайлюк, є Кобець, є Мішула, є оті хлопці. Немає також, як на мене, ще Леня. Так, Леня, не... так, ну, Леня немає. Так, і головної зірки української збірної на U20. Так, яка, до речі, просто шедевральні поєдинки проводила. Я просто був шокований від Ісуфа Санона, що та дитина, перепрошую на слові, робила зі своїми суперниками. Ну, як на мене, хороший дуже турнір для нього. От я б його і всю команду виділив, але особливо Санона. Хороша друга гра. Ну, хороша друга. Стосовно першої і третьої, будемо сперечатися, побачимо, наскільки його потужність, наскільки його вміння так допоможе все ж таки втриматися нашій збірній U20 в дивізіоні. Ну, і ще подивимося, що він там робитиме в Вашингтоні, насправді. Ну, давайте, почали говорити вже про легіонерів наших, так, які грають за кордоном. Щодо Іспанії, там центровий збірної України Артем Пустовий потрапив в остаточну заявку на сезон постійного учасника, до речі, баскетбольної Євроліги, а саме каталонської Барси. У минулому розі гроші іспанці зупинилися, нагадую, у чвертьфіналі престижного того турніру. Тому в нинішній Євролізі перед Барсою стоять нові завдання, які і доручено втілити в життя українському бігмену разом із своїми 13 партнерами. В сезоні 2018-19 Артем Пустовий у чемпіонаті Іспанії зіграв у 23 матчах. Проводячи в середньому на майданчику 9 хвилин, українець набирав в середньому 5 очок і робив 2,2 підбирання. Ну і щодо людини, яка запалювала буквально от-от нещодавно в літній лізі NBA. Ось така в NBA вона завершилася напередодні нещодавно, буквально в цих атакуючий захисник Детройт Пістонс Свят Михайлюк намагався зробити все можливе, щоб завоювати місце в ротації клубу під час
наступного регулярного чемпіонату. В трьох поєдинках минулого тижня Михайлюк кидав з точністю 7 з 25 гри, набрав в сумі, набрав загалом за літню лігу 22 очки. Головна проблема Свята на час літньої ліги – нестабільність, яка має своє пояснення. У Свята були можливості спробувати себе у розіграші м'яча. Він дійсно вразив в цьому аспекті протягом турніру в Лас-Вегасі. Використання Михайлюка на позиції розігруючого та заяви тренерів, під керівництвом яких він грав, припускають, що він міг би виконувати більш важливу роль у Пістонса. Саме грати от першого номера. Так? І, до речі, роздавати передачі – це, напевно, що найкраще в нього виходило цього разу в літній лізі. Перші два поєдинки були зіграні досить непогано, особливо другий. Згадуємо, де 18 очок він накидав. Так, ну і трьошки, з хорватами слухай, також непогано відзначився. Так. А от вже зі Спарс трохи провалився. І особливо трьошки ще так, не забуває. Три очки про це йде мова в першу чергу. Ну, не знаю, чекаємо Свята в основі, наближено до ротації хоча б. Тому що ну, минулий сезон, я не думаю, що Свят міг би занести собі в актив. Ну, так мені здається. Та, я маю на увазі в джерсі Детройт Пістонс. Як на мене, розумієш, після переходу під час чемпіонату в, в Пістонс, закріпитись там в основному складі було дуже складно. Мінімум тому, що існує отака от плюс-мінус папочка, так, в якій от намальовані всі комбінації, які грає команда. Їх треба, як мінімум, запам'ятати і їх треба грати. Ти пам'ятаєш, минулий сезон в літній лізі він так само круто проводив в Лейкерс. І він досить непогано виглядав і потім по сезону в Лейкерс. Непогано. Непогано. Ну, коротше, ми бажаємо Свята удачі, ми його чекаємо, якщо не в основі, то хоча б в ротації того клубу хотілося б його бачити. Ну і, друзі, така тема, знаєте, про неї ми маємо сказати. Я не думаю, що це негативна тема, я думаю, що це навпаки. Хороша така тема, на чому ми маємо в майбутньому зосередитися. Ми заявили про себе, що так, ми дуже круто заявили. До чого ми? Чемпіонат Європи 2021. Серед жіночих команд, на жаль, відбудеться Франції та Іспанії. Відповідне рішення оголосила Міжнародна федерація баскетбольних асоціацій, тобто ФІБА, про це повідомляє про службу Федерації баскетболу України. Я нагадую, що на право проведення 38-го жіночого Євробаскету серед жінок претендувала і спільна заявка України та Швеції. У підсумку синьо-жовтим не вистачило кількох голосів. Передбачалося, що матчі групового етапу Чемпіонату Європи приймали б Стокгольм та Запоріжжя, а всі поєдинки плей-офф мали проходити вже в столиці України. Ну от зараз спробуємо розібратися, а що ж не вийшло? Чому така ситуація з'явилася? Давайте, до речі, покажемо на головний екран, виведемо повністю це відео, яке зараз триває, та, на ваших екранах, друзі, тому що, ну як на мою думку, дуже, просто неймовірне просто відео, чесно кажучи. Таке промо того, що ми можемо, у нас є сили, ми можемо провести той Євробаскет, у нас є все для того. У нас є майданчики, у нас є інфраструктура, у нас є успішні кейси Ліги чемпіонів, що, так, пісенного конкурсу, та, ну, Євробачення. Я думаю, що ми можемо. А так, що у нас є дівчата. У нас є дівчата та прекрасні. Мір'ям Уроніла в цьому відео просто ідеально, мені здається, вписалася. Якраз бачите, зараз її демонстрували нам. Ну, що ж не вийшло? Зараз спробуємо обговорити цю тему. Григорій Палій сьогодні в нашій студії спустився з небес. Шеф редактор програми «Овертайм», друзі, в нашій студії. Грішань, привіт тобі. Так, вітаю. Ну, як з небес? Ну, так, тут головне, що я був в Мюнхені, так? Якби так, брав участь в цьому всьому процесі. Якби дещо бачив, дещо зрозумів. Якби ти сказав, що тема, вона не печальна, не сумна, дійсно, вона загалом то не печальна, не сумна. Абсолютно. Так, це хороший досвід. Якби я, наприклад, ну в таких от ситуаціях був вперше, якби дещо для себе зрозумів, і взагалі це якби для нас крок вперед. Сумно в чому, так? Щоб були якби об'єктивні і суб'єктивні причини того, що ми поступилися. Так, якщо говорити ну про об'єктивні, то тут якби ну французи забили гол в ворота ще до початку матчу. Так, вони їхній головний козир був Берсі. Париж-Берсі, арена, яка там на баскетбольні матчі вміщує під 19 тисяч людей, якби вони хочуть зробити це в форматі фіналу чотирьох, якби таке велике свято жіночого баскетболу, щоб в WNBA у всіх майка завернулася, і вони зрозуміли, що основний жіночий баскетбол тут таки в Європі. Так, ну про що свідчать навіть контракти гравців деяких, але то інша тема. Так от, і тут у нас якби так, тут сумно, бо у нас якби немає хороших сучасних залів, які могли проводити саме фінальну частину. Можна там згадати Харків, Запоріжжя, Южне, якби так, на груповий турнір ці зали підходять, вони хороші, вони сучасні.
Палац спорту теж формально цим всім вимогам відповідає в Києві. Так, там 6,5 тисяч достатньо, так, але якби ми навіть не опублікували, так, якого року будови палац спорту, якби так просто сказали, ну, що це історична, це історична споруда, яка знаходиться в центрі міста. Зручно, але тим не менше скоро. Так, і ну і ну все ж таки, ну знаєте, в такій країні, як Україна, має бути хоча б один десятитисячник. Хоча б один в Словенії, там, наприклад, там на 2 мільйони населення є такі, так. Там в Литві, там в Латвії, всюди є. Так, от був жіночий Євробаскет в Латвії, 17 тисяч зал. Рига, так, ну Рига, ну розміром десь місто з Кривий Ріг, Львів, от таких приблизно масштабів. Але у них є, і він працює функціонально, все повністю завантажене подіями. От це от була об'єктивна причина. Суб'єктивна, ну суб'єктивна, звісно, це якби хитрість і важелі впливу наших суперників, Іспанія, Франція. Ну назвіть мені більш авторитетні федерації в Європі. Думаю, немає. Ну, може, Туреччина, так ще. Десь от в цій ваговій категорії. І що прикро, так що в нинішньому борді, так, який приймав рішення, ФІБА, немає просто жодного представника ані України, ані Швеції. А паралельно, якби із обранням столиці і взагалі місця проведення жіночого Євробаскету, був і чоловічий Євробаскет, також обиралися. І, відповідно, представники Франції і Швеції могли там поспілкуватися з тими країнами, які претендують на чоловічий Євробаскет, і сказати: підтримайте нас, так, проголосуйте, якби ми за вашу заявку проголосуємо на чоловічий Євробаскет, все, ну, все чесно. Домовленості такі. Якби це от такі от суб'єктивні фактори, і десь, можливо, от в цьому плані нам, ну, забракло десь, не вистачило. Про об'єктивні пропоную поговорити вже в другій частині нашої передачі, так. А зараз йдемо на маленьку зробити перерву, друзі. Айнерс Багацькіс буде далі з нами на зв'язку, так само говоритиму про національну чоловічу збірну. Не перемикайте, будьте в нашій компанії. Друзі, овертайм знову з вами. Нагадуємо, що сьогодні пробуємо підбивати підсумок, зокрема, і зборів наших хлопців національної чоловічої збірної з баскетболу України. І далі у нас дуже цікавий такий буде зв'язок з деким важливим для нашого баскетболу. Я навіть так скажу. Тут би я сказав, що навряд чи будемо підбивати підсумки. Тут навпаки дамо затравочку, та, скоріше, та, тому що так. У нас в ефірі зараз телефоном буде новопризначений нещодавно головний тренер збірної України з баскетболу Айнерс Багацькіс. Айнерс, доброго дня. Доброго дня. Здравствуйте. Ну, для початку вітаємо вас з поверненням в український баскетбол. Спасибо. Я не буду зараз притворятися, не буду відповідати по-українськи, але я все зрозумів, що ви говорите. Якщо вам удобно, ми можемо з вами на русском говорити. Так буде удобніше, можливо? Може бути краще на русском. Можете на латышском, на русском. На латышском, можемо на англійському. На українському можете говорити, я буду відповідати по-русски, мабуть. Круто, як вам удобно. Добре, ну для початку, для начала скажите нам, з яким настроєнням вернулись в Україну, да, і що, в принципі, це заставило взятися за и сборную Украины, и, как мы знаем, также и Киев Баскет. Что стало последним аргументом для вас? Как мне когда-то, когда я только стал тренером, вообще начал работать тренером, когда я понял, что я могу быть успешным тренером, мне один очень хороший, опытный человек европейского баскетбола сказал так: когда ты берешь команду, всегда смотри, что ты с ней можешь добиться. И одна из причин, я повторяю, одна из причин, почему я согласился на это предложение, потому что я вижу, что со сборной Украины мы можем достичь, ну, хороших результатов. Я думаю, перейти, если так можно выразиться, на новый уровень. Для этого есть все предрассылки. И второе, конечно, я знаю украинский баскетбол, я знаю украинских игроков. И я думаю, нам будет легко сработаться и достичь то, что мы хотим достичь. Айнерс, я так говорю. Да. А давайте поконкретнее. Да, вот новый лучших уровень результатов. Что это такое? Новый уровень. Я понимаю, что вы... Что это такое? Да, что это такое? Новый уровень. Это вот что именно? Медали. Это форма может лучше? Это кроссовки удобнее? Или это может быть в призерах на чемпионате Европы? Кроссовки одного размера больше. Серьезно. Если серьезно, то мне бы хотелось, чтобы мы сами, я сейчас говорю «мы», это команда, я подразумеваю игроки,
тренера, мы сами, во-первых, для себя поставили самые высокие цели. Есть, конечно, такие долгосрочные цели и конкретные, и в коротком таком отрезке цели. Первое, мы не можем добиться, например, больших успехов чемпионата Европы, если мы не пройдем на чемпионат Европы. И первая задача, я никогда, наверное, скажу так, я никогда ничего не обещаю конкретного. Я думаю, я знаю, что мы будем много работать, много готовиться, хорошо готовиться. И мы должны быть в чемпионате Европы. И уже потом в чемпионате Европы есть следующая такая цель – выйти в плей-офф. И плей-оффы, как я говорю, хочется потом ехать или в чемпионат мира, или в чемпионат, или на Олимпиаду. Это значит финал. Да? Я бы хотел так подозревать, вот так подозреваю цели. Конечно, федерация будет нам ставить одни цели, болельщики будут самые требовательные, будут ставить самые высокие другие цели. Но очень важно, какие цели мы сами себе представим. Я думаю, игроки и тренера. Не по-моему, это только участвовать. Мне очень не нравится олимпийский принцип участвовать. Я хочу побеждать. И я знаю, что игроки сборной Украины тоже это хотят. И у нас есть предрассылки. Конечно, мы условно, я бы хотел сказать, молодая команда. Все-таки в баскетболе очень часто побеждает опыт. Но мы можем преподнести очень много сюрпризов в хорошем смысле финальной стадии чемпионата Европы. Ближайшие дни стартует в Кончезаспе первый сбор. Что это за сбор, для чего его проводите? Знаем мы уже состав сборной, да, который вы определили. Давайте начнем со сбора. Да, для чего созываете ребят? Чем планируете заниматься на этом сборе? Но уже после этого поговорим и по самому составу. Наверное, надо сказать, это такой познакомительный сбор. Хоть я знаю всех игроков. Я сейчас в Америке общался и с Михаликом, и с Районом. Конечно, меня знают ребята, но, по-моему, это, скажем так, больше нам надо познакомиться, узнать друг друга. Потому что первая официальная игра будет в феврале. И мы увидимся с основными игроками за 3 дня до этого. По-моему, это ненормальная ситуация. И потому моя идея была созвать игроков и созвать максимально лучший состав на этот момент летом. И я сейчас только, если меня видели, у меня нету шляпы, но я ее сейчас снимаю. Я снимаю шляпу перед игроками, которые во время отпуска сейчас летом согласились с большим удовольствием тренироваться. И прибыть и неделю тренироваться, сразу переходим и баскетбольным вещам, неделю потренируемся, поедем на 2 контрольные игры сборной Белоруссии, которая готовится к отбору европейского чемпионата. И если так, я очень восхищен игроками из основного состава, из этих, которые я считаю, должны быть сборной только 3 игроков, но Лень сам по себе, и он не может, потому что он основной центровой NBA команды, и он не может прибыть. Будет Михалюк, но не будет еще по таким уважительным причинам Пустового и Геруна. Остальные все ребята будут в моем распоряжении, неделю подготовимся, познакомимся с основными принципами защиты, нападения, просто поговорим. Да, просто как я всегда говорил сборной Латвии, я был 8 лет главным тренером, я всегда говорил самое главное, чтобы мы наслаждались тем временем, что проводим вместе, то, что тем временем, что мы мучаем друг друга, надоедаем друг другу, или, короче, мы играем в баскетбол. Тем временем мы должны наслаждаться. И сейчас мы будем неделю наслаждаться баскетболом и играми из сборной Беларуси. Говорили вы, что были в Соединенных Штатах и общались с тем же Саноном, но в заявке его нету. Его нету только потому, что он сейчас играет в сборной U20 или после сборной он все-таки присоединится? Во-во-во, вы уже начинаете атаковать меня. Это наша работа! Это работа, извините. Нет, его нету в этой сборной только по одной причине, потому что он должен в прямом смысле помочь сборной U20. Если бы не было этого чемпионата, он бы был. Я говорю, я восхищен отдачей игроков во время отпуска, после тяжелых сезонов, и впереди тяжелые сезоны, и я их отрываю, и чтобы они прибыли в моем распоряжении. Да, это сейчас летом, это чисто мой каприз. И
Это для, знаете, для меня это очень важно, потому что я это называю, что ребята показывают, что у них сборная, это не пустое слово, это не пустое, это такая трата времени. Это не подработка контракту, а это у них просто это гордость за свою страну, за свою сборную. И ну, капризный вы тренер. Лучше. Капризный вы тренер, Райнерс. У меня еще такой вопрос. Ну, первый официальный матч, да, о котором вы говорили, будет только аж в феврале. Вспоминали вы уже и Алексея Оленя, были ли разговоры у вас с ним, и есть ли какие-то договоренности о том, чтобы Алексей принял участие вот в первых играх в феврале? Знаете, я сейчас скажу вам, наверное, чтобы, поскольку мы только сейчас знакомимся, да, я никогда, я реалист. Конечно, пробуємо ще раз зв'язатися з Айнерсом. Ми також реалісти, ну, бачимо, що ну, слухайте, така ситуація. Плани, так? Плани позитивні, я б сказав би навіть. Такі ну, дуже плани правильні, масштабні. Скажімо так. Ні, ну, то, що правильні, то точно. Він але може бути там скільки разів завгодно знайомим бути з більшістю баскетболістів, оскільки працював в Україні, так, в різних клубах, там в Кроморозі, в Києві, вигравав чемпіонат України, але дійсно, от як в роботі з більшістю, це одне. Так, знову ж таки, ми бачимо там гравців і тих, хто ветерани збірних, там Кравцов, Пустозвонов, які вже більше 10 років, так, вірні збірні. І тут якби і нові обличчя з'являються, так ті, хто от виступали ну, на універсіаді. Срібні призери універсіади також там вже з'являються. Так, так, так. Так. Такий списочок розширений, скажімо так. Тут є з чим працювати. Сказав, я що буде ще з Київбаскетом під головування пана Багацькіса. Ну, думаю, що він, так, в Київбаскеті, можливо, там з'являться дехто із збірників ще найближчим часом. Це було б логічно, так, оскільки зараз... Давай, розказуй. Ну, якби триває час комплектації, якби так, для клубу. Що така собі відмазка? Робота ведеться, робота ведеться. Робота триває, слухайте. Так, так що, ну, побачимо. Ну, якби в будь-якому випадку буде цікаво. І, до речі, всім представникам ЗМІ, які дивляться зараз нашу програму, хочу сказати, що скоріш за все, вівторок, так, буде відкрите тренування. Ти сказав Конча Заспі, але туди не їти, йти в Пущу Водицю. Це МТА, так, вже присиляне місце. Ті, хто ще не був, то підходьте туди, і там можна буде поспілкуватися з Айнерсом Багацькісом безпосередньо, я сподіваюся, і з гравцями, які ось так, проявивши свій патріотизм і ставлення до збірної, як зазначив тренер, також туди мають під'їхати. Я так підозрюю, що щось вже зв'язком у нас не складається. Так, напевно, що вже не зможемо ми сьогодні поспілкуватися з Айнерсом Багацькісом. Зате Денис пролює світло на одну проблему. Так. Яку це проблему? Чи Пустового немає, чи що? Слухай. Проблему відсутності Артема Пустового в команді. Ну, я б не назвав, знову ж таки, я, як жіночий Євробаскет 2021, так і ось ця тема. Та? Це не є проблема, насправді. Ну, хто його знає, може дехто йому і підкине тепер проблему, розумієш? Ні, припини. Чому Пустового немає в збірні? Не просто так, людина не хворіє, людина не травмована. Ні, у людини було весілля. Давайте зараз покажемо відео якраз за весілля Артема Пустового, з чим ми до речі, людину ту і вітаємо, насправді. В добру путь, як кажуть, та? Деякі церемонмейстери в Україні. Не тільки... ми не будемо так приховувати те, що ми наглим образом вкрали це відео так, з Інстаграму. Також збірника та України, пана Липового. Дякуємо йому за спонсорство в цій інформаційну підтримку. Так, ну, за інформаційну підтримку. Ну, ось так от в Одесі, так, відбулося це весілля. Відбулося воно, а якщо я не помиляюсь, в неділю, так? Так, минулого тижня, в неділю. До речі, зазначу, що дружина у нього також спортсменка, але волейболістка і сербська волейболістка. От така у них спортивна сім'я. Ну, круто, слухайте. Як кажуть в українському народі, щастя, здоров'я, всього найкращого, діточок, як на небі зірочок. Ну, круто ж, бачите. У людини справді хороша причина, чому не приїхати на тренування і не тренуватися. І з новим тренером Манчестером це дуже круто. Мені здається, що це не більше, ніж звичайна відмазка, щоб не поїхати на збори. Починаєте вже. Єдиний, хто знав, що Багацький захоче зібратися в Чемпіонатський капризний тренер. І він мудро призначив собі весілля і медовий місяць, і весільні подорож. Так, перед цим запросив на весілля, до речі, майже всю збірну, так? Шатнув, і там добряче, і потім відправив пацанів, коротше, собі. А от, до речі, світлини, та, одразу меседж, чим займатимуться майбутні діти, так розумію, тієї спортивної сім'ї, що баскетбольний кошик, і все, дуже круті, до речі, фотки, мені абсолютно подобається. З чим, до речі, Артема вітаємо. Це дуже крутий початок в його житті, вже не спортивному, а вже в звичайному, людському, тому житті, круто. Так, до речі, знаєш, мені ще сподобалось, на жаль, відео було без звуку, як ви ходив Артем, так, до людей.
Виходив під музику з Бондіади, розумієте? Справді Джеймс Пустовий, Артем Пустовий. Друзі, ну на цьому маємо завершити. Не тільки цю програму «Овертайм», а взагалі сезон програми «Овертайм», адже повертаємося ми до вас аж у серпні. Менше з тим, друзі. З нового сезону програма «Овертайм» трошки змінить свій формат. Не трошки, вона стане більшою. Стане більше і інформації, і видів спорту. Не лише баскетбол, але і інші, друзі. Тому що, ну тому давайте, вмикайте нас. У серпні ми повертаємося, будуть анонси, звичайно, нової програми, нового формату, нових рубрик та всього взагалі нового. Лише ми з Олегом Ступовим, Григорієм Батьковичем і нашим редактором залишаємося стабільні в тій програмі. Та, незважаючи на те, що в наступних передачах вже буде не тільки баскетбол, я все рівно скажу. Любіть баскетбол, дивіться баскетбол, грайте в баскетбол. Нехай щастить. Па-па.